КПП «Дитятки» – точка старту подорожі до зони відчуження. Потрапити за шлагбаум можна за спецпропуском. За воротами вражає ідеальний асфальт і густа лісосмуга. Рухаємося туди, де газдує радіація. У середині авто 16 мікрорентген за годину. Норма от в Україні, в Чорнобильській зоні, я знаю, от 30 мікрорентген в час. Тобто зараз приблизно в два рази менше. Місто Чорнобиль. П'ятиповерхові будинки, кілька гуртожитків, де панують туристи і персонал. На вулицях ні душі. Подекуди люди у камуфляжі і мляві пси. На околиці міста із зелені виглядає станція. Чим ближче до реактора, тим більші показники радіації. Неспокійно, рапортує дозиметр на узбіччі. Якщо ми поставимо дозиметр немножечко ближче к почві, рівень буде ще вище. Від ЧАЕС їде так звана катафалка з радіоактивним металом. Що це вони вивозять? Це метал, який давно складували після аварії. Будуть захоронювати в определених містах в зоні відчуження. Є спеціальні місця. Ось і вона – атомна точка Чорнобильська АЕС. Ще за 1,5 кілометри звідси дозиметр ледь-ледь показував близько 100 мікрорентген. Нині ж за 400 метрів від приборканого кратера Чорнобильського реактора рівень радіації перевищує норму в 15 разів. Це є те місце, яке розбурхує свідомість після подій 30-річної давності, коли через перегрів реактора двічі вибухнув четвертий енергоблок, сповнений близько 200 тонн урану. Ми тоді були дуже безпечні. Ми не знали сили мирного атому, який вийшов з-під контролю. Тисячі людей залишили свої ліжка, а багато з них померли на ліжках. Під реактором розтікалася суміш сплавленого металу, піску, бетону й палива. У повітря виприснувся хімічний букет радіоактивних речовин. Ізотопи урану, плутонію, йоду, цезію, стронцію – мало не вся таблиця Менделєєва, яка розпадається роками. За лічені години в довкілля потрапило до 7 тонн ядерного палива. Біологічна защита реактора типу РБМК, конструкція, яка стояла от таким от образом, да, сила взриву. Эту конструкцию срывает с места, она поднимается на высоту порядка 30 метров, разрушая кровлю здания и встает обратно вот так вот вертикально. Загинули більше 50 тисяч ліквідаторів зі 100 тисяч їхньої загальної кількості у перший рік. Підірвано здоров'я сотень тисяч людей, мільйони гектарів ґрунтів забруднені. Радіаційний викид уразив половину областей України. З проблемою збереження здоров'я людей, які постраждали внаслідок катастрофи, борються донині. 86-го після вибуху на ЧАЕС спалахнув рак щитовидної залози, який простягнувся на подальші роки. До 86-го року реєструвалося щорічно не більше, ніж 12 випадків раку щитовидної залози у дітей. На жаль, у період 86-90 відбулося зростання цих показників до в середньому 60 випадків на рік. З того часу ми спостерігаємо постійне зростання кількості випадків. Сьогодні, на жаль, щорічно ми реєструємо більше, ніж 400 випадків раку щитоподібної залози. Евакуація, переселення, боротьба із забрудненням, утилізація заражених продуктів. За третину століття дещо знизили радіаційне навантаження, але не усунули його. Українська земля була готова до ядерної війни, але не була готова до такої катастрофи. На жаль, те, що сталося, не лише через технологічні недоліки, а й через людське ставлення до роботи з реактором. Наскільки ми недбайливі з природою, доводять вони. Карпи на пару з сомами розмірів з людину, а то й більше, так і плавають гордовито біля ЧАЕС. Під мостом їхня годівниця. За мить з рук приїжджих ковтають буханку хліба. За 30 років вони не здогадуються, що таке вудка чи ворожа здобич. Їм не страшні і радіонукліди на дні водойми. Пройшло стільки літ, 30 літ, но риски, які супроводжують розрушений реактор, вони по-прежньому здесь. Если говорить об основном риске, то это наличие топливосодержащих материалов, топливосодержащих масс, которые сосредоточены внутри разрушенного блока. Сам факт наявности реактора, хоть и укрытие будет сбудовано, в нем есть серьезные внутренние проблемы. Ну, прежде всего, как быть с нестабильными конструкциями
самого об'єкту. Їх, вочевидь, треба зміцнити або замінити. Як і де діти колосальні за кількістю паливномістки матеріалів з реакторів, які являють небезпеку. Паливні матеріали здебільшого під реактором та поблизу шахти. Їхній об'єм близько 1300 тонн, не кажучи про радіоактивні відходи. 43 тисячі кубов – це тільки високоактивні відходи. І, звісно, оскільки ці матеріали являються довгоживущими, високоактивними матеріалами, топливосодержащими матеріалами, вони потребують постійного контролю за своїм состоянням і поведінням. Як поведуть себе радіоактивні речовини у майбутньому, нікому не відомо. Фахівці з ліквідації наслідків катастрофи на ЧАЕС переконують, озброїлися усім необхідним, аби захистити навколишню зону. Чорнобиль потрібно використовувати на сьогоднішній день як біосферний заповідник для того, щоб проводити дослідницькі роботи і не лякати людей тим, що Чорнобиль можуть використовувати як брудну якусь не зброю, як брудну технологію проти українського суспільства, українського народу. За цим стоїть длительна кадрова політика. Люди, які працюють сьогодні і забезпечують систему фізичної захисти. Нещодавно одне з джерел ризику в зоні відчуження врешті усунули. Із другого блоку ЧАЕС вилучили ядерне паливо. Зупинений і розгружений другий енергоблок. І це означає, що в нас стало мінус одна енергетична установка, енергетична ядерна установка. Задля безпеки кипить робота із монтажу арки, що стане другим укриттям четвертого енергоблоку. В експлуатацію саркофаг ведуть в кінці наступного року. Кошти на сталевий конфайнмент, який має прослужити століття, збирали усім світом. Його ціна майже 1,5 мільярда євро. Ця конструкція, вона фактично наїде на блок, закриється з усіх боків. Після введення в експлуатацію всередині буде здійснювати діяльність по розбору самого об'єкту укриття за допомогою роботизованої техніки і того обладнання, яке буде знаходитися всередині арки. Кінцевим результатом це має бути зелена галявина. А на полишених людьми землях заповідник і сонячні електростанції, розповідає пан Петрук про плани на наступні роки. Упевнений, в зону відчуження навряд чи повернуться люди навіть через 100 тисяч років. Надто високим лишається радіоактивне зараження. В воздухі показує около 300 мікрорентген в час. Да? Якщо ми зараз опустимо з вами от на от цю точечку, рівень, як ви бачите, перевищає в сотні разів. То есть здесь был какой-то сбор какой-то воды, может лужа, 7600 мікрорентген в час. Це улюблене місце молоді у передчорнобильський час. Тут мешкала еліта містечка, майже 50 тисяч людей. Донині відчужені землі не сягнула і декомунізація. Прямуємо вулицею Леніна, центральною у Прип'яті. Бульвар Леніна називався. Вот здесь була площадка, де ходили, в основному мами з колясками, оскільки це був такий молодий город, середній возраст составляв 26 років. Ветер, дождь, снег – все влияет на сами постройки. Завалилось уже несколько зданий, вот, включая завод «Юпитер», крыша обвалилась. Обвалюються і цегляні споруди, закинутий універмаг, порожній готель, моторошна лікарня. Порожнеча міста Привида вивертає душу. Покинуті хати поросли мохом та бур'яном. Найвитриваліші лише металеві конструкції, як от чортове колесо, яке так ніколи і не закрутилося. Наче годинкова стрілка, що завмерла у відчуженій зоні.